гран-прі. 100 фільмів за 100 хвилин 2016. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Ваші оплески. Отримує Катя Чайка і фільм, який навіть не можна перекласти на українську мову. І звучить він «Непонятно, що йде». Запрошуємо Катю на цю сцену. Здравствуйте, мы группа поддержки Кати Чайки, и мы от имени всей студии Кати, ну она у нас слегка скромная, хотим сказать, что снимать мультики — это очень тяжело и очень большой трудоемкий процесс. И вообще анимация очень тяжелая. И Кате мы все очень благодарны за участие в этом конкурсе и возможность выиграть такой приз. Все, спасибо вам большое. Непонятно, что идет. Непонятно, что идет. Непонятно, что идет. Непонятно, что идет. Непонятно, что вы смотрите. Но что же вам смотреть? Непонятно, что идет. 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 Непонятно, что вы смотрите, непонятно, что. Непонятно, что идет. Непонятно, что идет. Мама, да я что вообще в банке? Это что? Коли ми починали, у нас не було ні камери, ні столів спеціальних, нічого. У нас було декілька дуже старих комп'ютерів, на які можна було поставити лише флеш. І от перші наші мультфільми були флешові. Але тільки я дала дітям в руки камеру, пластилін, все, вони забули про комп'ютерні мультфільми. І зараз вони хочуть робити все своїми руками. Там вони зараз бісяться. Одним словом, усі вони малюють новий мультик, який вони разом придумали на Новий рік. Ось вони якраз знімають. Собаки прикрашають свою ялинку кістками. Оце місце там, де знімають, саме краще, тому що тут можна робити зразу задній план, ось бачите. А тут передній план, як ми тут знімаємо. Це інше місце. Тут або знімають з Лего якісь мультики, або з пластиліну. Покадрова анімація. Да, покадрова анімація. Тут, коли ми доснімаємо свій мультик, ми перебрасуємо на флешку і тут ми усе монтуємо. Коли ми там ми теж записуємо звук. І ми монтуємо, тобто ставимо кадри і під кадри ставимо увесь цей звук, який у нас там є. А пісок ми внизу, зараз подивимось, ми прикріпили на скотч, щоб він не відійшов. Там знизу йде лампа, і коли ми її включаємо, ми сипемо пісок. І після того ми можемо з піска щось малювати і фотографувати. Приїхали дві армії. И они начали воевать. Воевали, и потом пришел робот. Он напугал две армии, и они убежали, и он сам шел. Послідовність така. По-перше, це ідея. Я кожного разу питаю дитини. Ти прийшов до студії, ти про щось думав, ти будеш знімати? Ні, не думав. Ну тоді давай будемо думати, про що ти хочеш зняти. Тема, ідея. Потім ми одним реченням записуємо. Мій мультфільм про те, що. Одним реченням треба записати. Тобто головну думку цього. Далі кому як легше. Хтось пише по цій головній думці сценарій. Ну, частіше він виглядає у вигляді плану. Перше, друге, третє. Так легше знімати. Тобто вже сценами. Або малює розкадровку, якщо дитині так легше. Якщо вона візуально зразу все бачить.
розкадровка краще, бо там зразу видно композицію кадра, план видно. Тобто я зараз кадровку, але буває по-різному. І ось тоді лише коли є план, коли є розкадровка, тоді вже пише дитина список. Або якщо дитина маленька, там 5-6 рочків приходить, то вона мені розповідає, я записую, які фони треба зробити, яких героїв треба зробити. Ну, якщо так все упорядочено, мені здається, що так швидше виходить і краще. Катю, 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 я так переживала за тобою. Вона буде мовчати, вона не скаже нічого. Тік-так, тік-так, починаються часи. Тік-так, тік-так, починається і время. Я почала робити анімації ще в першому класі. Я люблю робити анімації з пластиліна. Я помню, как название это родилось. Приходит Катя, говорит, у меня есть сюжет. Но я рассказала брату, брат сказал, что это полный бред. Я говорю, ну хорошо, давай я выслушаю. Я выслушала, говорю, Катя, твой брат не прав, это бредок, это маленький бредок, это не бред. Говорю, давай будем снимать, мне понравилось. В магазине были красивые ножницы, и они ушли звідти. І потім поліція шукала, хто їх украв. А ще потім у новинах показували, що їх украли. І ці ножиці, вони дивились ці новини і розказували своїм друзям, що вони попали у новини. Все хотели их купить, но не успели и гривны накопить, а уже и ножницы сбежали. А люди подумали, ножницы украли, сказал офицер полиции. Нет, они живые и сбежали, добавила 7-летняя девочка. Ха-ха, как смешно, сбежали, сказал вновь офицер. Эта новость попала и в новости. «Эй, смотрите, ребята, меня разыскивают!» Сказали ножницы своим друзьям. «Ага», — ответили они. И добралась полиция и до квартиры тети Вари. И спрашивает, «Зачем вы украли ножницы?» «Я не крала. А откуда они у вас?» «Я купила у подруги». Полиция продолжала поиски, но ножниц так и не нашла. На самом деле человек очень творческий, вот. У нее очень много мультфильмов, я уже сбилась со счету. И самое главное, что она их очень быстро делает. То есть у нее вдохновение, она приходит и сразу вот выплескивает все это. Там бывают такие глубокие философские мысли. Один мультик я делаю 2-4 дня. Время. Не трать свое время на какие-то пределы. Тетяна Михайловна, весь час відправляє мені мультик «Як танк припинив війну», самий перший. І вона його відправила в Петербург. Ну, і там він вже виігрував в Союз мультфільми, третє місце, у мене він є вдома. А оце він виграв знову в Петербурзі. Ось що, тут написано, що я в третій степені. А в Ярославлі Тетяна Михайловна мені вже розповідала, що там вони сказали, що щось звуком не те, просто вони побоялися, що у мене, що він припинив війну і побоялися, що хтось щось їм скаже. Огонь! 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 Давайте більше воювати не будемо. Ми більше воювати не будемо. Ну, у них, по-моєму, 4. Перший був там про котов, которые ездили на танки и воевали за колбасу. А потом еще был второй мой мультик, это был рисованный. Я его на листке делал. Третий мультфильм там был про оленя. Я уже не помню, что там было. И четвертый был этот. Там Татьяна Михайловна, наша руководительница, нашла один сценарий в интернете, ну, не в интернете, его написала ее знакомая. И я по этому сценарию согласился сделать мультик про злодея Хлебчика.
Жил-был один злодей по имени Хлебчик. Он был грустный, потому что у него вместо рук были батоны. Он не любил добрые дела, но когда он выходил гулять, крошки с его батонов кушали птицы. А кормить птиц – это доброе дело, а не злое. И поэтому Хлебчик становился еще грустнее. Мультик «Санки» и вот этот вот «Злодей Хлебчик» мы в прошлом году отправили на фестиваль, ну, 100 фильмов за 100 минут. И «Злодей Хлебчик» там победил, ну, занял первое место. Взагалі я зараз останнім часом намагаюсь їх не навчати, а бути їм у якості продюсера. Тобто я намагаюся виявити талант дитини і якось його просунути кудись. Тобто я не хочу дітям нав'язувати щось своє, таке було на початку моєї кар'єри. Тобто якось так робила трошки мультики руками дітей. А зараз я хочу, щоб самі діти, тобто що їм цікаво. Не прикрывай себя, так, чтобы было видно.